13 вересня Івано-Франківськ відвідала одна з найцікавіших молодих музикантів, представників класичної скрипкової школи України, лауреат міжнародних конкурсів Мирослава Которович, яка дала майстер-клас в Івано-Франківському музичному училищі імені Дениса Січинського. З відомою скрипалькою, викладачем Національної музичної академії імені Чайковського, мали нагоду поспілкуватися і журналісти на прес-конференції. Під час прес-конференції Мирослава Которович розповідала як про свою артистично-гастрольну діяльність, так і про особливу гордість студентів, які разом із нею прибули до Івано-Франківська на майстер-клас, в котрому віртуозні романтичні мініатюри, старовинні танці можна було не лише почути, але й побачити. Адже Мирослава і у викладацькій роботі, і в творчості шукає нові форми та підходи. Всі свої програми, абсолютно всі, я намагаюся якимсь незвичним чином подати або поєднати або з театром, або якусь цікаву програму відшукати, щоб пригорнути увагу, щоб виразити себе, щоб музика була, ну, скажімо, представлена, от класична музика, дуже сучасному плані. Не оминуло журналісти і посилену увагу російських мас-медіа до скрипки, на якій грає Мирослава. Інструмент, який пройшов увесь успішний творчий шлях із її батьком Богдаром Которовичем, колись належав до державної колекції інструментів Радянського Союзу. І нині декому в сусідній державі не дає спокою те, що скрипка залишилася за межами Росії. При цьому замовчується, що інструмент ще в 1991 році був належно зареєстрований в Державній колекції музичних інструментів України. Вона в мене абсолютно на законних правах щодо України, тобто я маю договір з державною колекцією, я сплачую щомісячно платню за неї, вона застрахована, тобто ну, абсолютно все витримано на документальному рівні, але поки не розберуться там на вищому рівні, то звичайно ну, важко. Тиск іде, тиск такий, що ну, верніть, тобто залякування. Ну, це не дуже приємно. Розповіла Мирослава також і про програму, яку разом з баяністом Романом Юсипеєм представить 24 вересня в Івано-Франківській обласній філармонії. До неї увійдуть твори, які молоді музиканти виконували на київському Гогольфесті, а також дещо із так званої легкої класики.